Друзі, всім вітання! З вами Бондар Андрій. Сьогодні у нас 12 січня. Вітаю вас в новому році. Давно я не тримав вже камеру в руках, але сьогодні я на майданчику хлопців в місті Вінниця, Тиврівське шосе 2. Давайте подивимося, які тут автомобілі продаються та скільки вони коштують. Ну і давайте почнемо з бусів. Це в нас Mercedes Vito 2011 року випуску, 2.2 дизель. І цей бус вважається по документах грузовий, але він по факту пасажир. Всі документи необхідні є, треба тільки замінити техпаспорт. І ціна цього автомобіля 8600 доларів. До речі, дуже гарна ціна на ринку. Далі, Mercedes Vito 2016 року випуску. 2.2 дизель на автоматі, грузовий, за 19900 доларів. Hyundai Santa Fe 2015 року випуску. 2.4 бензин, 100 тисяч пробігу. І вартість даного автомобіля 14500 доларів. Повний привід, автомат. Далі в продажу є Kia Sorento, найдорожчий автомобіль на даному майданчику. 21-го року машина, бензин з Америки, ціна 38,5. Таких автомобілів, здається, 5-6 в продажу в Україні. BMW 3-ї серії, 2016 року випуску. 2 літра бензин, повний привід, автомат, ціна 19 тисяч доларів. Renault Zoe 2017 року випуску, 97 тисяч пробігу, 41 кВт батарейка. Нефарбована, є R-камера, запас ходу десь 300 км влітку і 250 взимку. Вартість даного автомобіля 12300 доларів. Renault Scenic 2005 року випуску, 250 тисяч пробігу, 1.6 бензин. Вартість 4600, є торг. Далі Mercedes B-класу 2009 року випуску, 1.5 бензин, на автоматі 8600. Skoda Octavia Tour 2008 року випуску, 1.6 бензин, повністю нефарбований автомобіль, весь в заводському окрасі, 6200 ціна. Volkswagen Golf 4 99-го року випуску, 1.6 бензин, 4400. Hyundai Accent 2018 року випуску, 1.4 газ бензин, 124 тисячі пробігу і вартість даного автомобіля 9800. Opel Zafira 2004 року випуску, 1.8 бензин за 5000 доларів. Volkswagen Golf 7 2016 року випуску, 1.8 бензин, 100 тисяч пробігу, на автоматі, на гарній комплектації, на шкірі, не фарбований, фарбований тільки бампер, ціна 14 тисяч доларів і два комплекти гуми з автомобілем. Далі в нас Volkswagen Touran 2005 року випуску, 1.6 бензин, щойно привезений, ціна 6300. Ще є ось такий Гольф 99-го року на автоматі, за ціну не знаю. Дзвоніть, пишіть, знаю. Toyota Corolla 2005 року випуску, 2 літра дизель, 240 тисяч пробігу, на механіці 5500. Suzuki Ignis 2004-2005 року, 1.3 бензин, ціна 5000 доларів. Kia Rio вже під задаточком. Skoda Fabia 2003 року випуску, 1.4 бензин, 160 тисяч пробігу орієнтовно і ціна 4400. Renault Fluence 2014 року випуску, 1.5 дизель на автоматі за 7900. Volkswagen Golf 98 року випуску, по ціні не знаю. Далі ще один Volkswagen Golf 2006 року випуску, 1.6 бензин, 6600 ціна. Volkswagen Golf 6 2010 року випуску, 1.6 дизель, 220 чи 230 тисяч пробігу, на автоматі за 8900. Volkswagen Jetta 2011 року випуску, 1.6 бензин, на автоматі ціна 9700. Audi A4 2013, здається, року, 2 літра дизель, 350 тисяч пробігу, ціна 13300. Skoda Octavia 2006 року випуску, 1.6 бензин за 7 тисяч доларів. Повністю обслужений автомобіль. Ford C-Max 2006 року випуску, 1.6 бензин, 250 тисяч пробігу. Ще є ось така BMW, не знаю який рік і ціни не знаю. Якщо комусь треба, можу уточнити. Smart 2000 року за 2.800. Якщо комусь цікавий такий автомобіль, звертайтеся. Evacuator 2016 року випуску, ціна 22500.
Також можливий продаж ось такого Лексуса 2019 року випуску, 3.5 гібрид з боковим ударом, 29 тисяч доларів ціна його. Друзі, якщо вам сподобалося дане відео, обов'язково поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, на мій інстаграм. Я з хлопцями співпрацюю конкретно на цьому майданчику, тому можете до мене звертатися. Якщо комусь щось сподобалося, можу вам знати за будь-який автомобіль, скільки коштує, які є нюанси. І, в принципі, все. Всім пока!